Село Прокурава належить до Космацької громади Косівського району. Засноване у 1633 році, село розташоване на висоті 420 метрів над рівнем моря, складається з центру і п'яти присілків. Прокурава сусідить Шешерами, Брустурами і Космачем. Віддалене від добрих доріг, промислових об'єктів і видобутків, Прокурава є ідеальним місцем збереження традицій гуцулів. Сьогодні розповімо про обрядово-пісенні, які нам вдалося зафільмувати під час урочистого відкриття мистецько-туристичного осередку «Кольорові пацьорки», задуманого і створеного народною майстриною пацьоркоселяння Марією Чулак. На зелених горбочках розташувались глядачі, а трохи нижче – спраглі таких щирих, ненаграних дійств – журналісти, блогери, оператори, фотографи. Дивимося і слухаємо. У Прокураві гаївки і веснянки називають великодні перепелоньки. Слухаючи їх, вдивляємось в орнаменти вишитих сорочок і бачимо, що вони таки відрізняються від космацьких і не лише схемою візерунку, а й колоритом, і запаски інакші. Надзвичайне розмаїття барв і багатоваріантність схем вражають. Керує церковним хором у селі Прокурава Наталія Сидорак. Мені 75 років. Співаю в хорі, співаю у ансамблі «Барви Карпат». Ми їздили в Польщу, виступали, в Києві, в Франківську не раз, і у Львові, і скрізь, куди нас кликали. На Великдень у нас співають перепелоньки, тільки на Великдень. Це свого роду пісня, але це такі, які співаються тільки на Великдень, у неділю, понеділок, вівторок. І ще на провідну неділю, після Великодня неділі. І більше ці пісні ніколи не виконуються.
Пісні є різні, є про кішку долю удови, про кішки життя сиріт, є про церкву, про жовнярів, про воїнів, про дівчат, які чекають з війни. Отакі во у нас, але це просто не тільки співаються на Великдень, більше ніколи. Мені передала моя мама, мамі, мамина мама, у нас спокон віку, ніде такого не було. У прокураві була перепелонька, до нас приходили з Брустур, з Шашурів, з Космача. У них не було перепелоньки, було в прокураві, і вони до нас приходили на перепелоньку. І так це нам передалося нам це з покоління в покоління. У нас співають і молоді дівчата, є по 18 років, по 20, є жінки молоді, і є та я найстарша. А є оце мої майже усі ці мої хористи. Ви їх бачите, вони співають. А на другому зеленому моріжку молодші співають іншу перепелоньку. Сестра сидить, вишиває, та й сльозами ся вмиває. Гей, гей, гоя, гоя, гей, гей, гоя, гоя. Ой, чого ж ти, сестро, плачеш, чи ти в мене плати хочеш? Я не хочу тебе плати, але ж хочу правди знати. Гей, гей, гоя, гоя, гей, гей, гоя, гоя. І, звичайно, традиційна насточка, яка і тут називається перепелонькою та розповідає про історію залицяння хлопця і дівчини. Вербова дощечка звучить по-новому, по-іншому. Дитина ще бувала, бувала, як діброва палала, палала. Іди, дівки, гасити, гасити, дітям воду носити, носити. Стільки в гірці дірочок, дірочок. Скільки хлопців болічок, болічок, скільки в синці водиці, водиці, скільки хлопців правдиці, правдиці. А хлопці тим часом вибудували фігуру, яку в прокураві називають дзвіниця. У фольклорно-етнографічному колективі будинку культури села Прокурава Любов Коновалова, як вона сама каже, з маленької дитини. Тут виконували пісні, традиції мої мама з татом, моя бабуся. І цей колектив створений у 1984 році Петром Михайловичем Гуцуляком і Марією Дмитрівною Ткачук. На жаль, вони покійні, але ми продовжуємо їхні настанови, продовжуємо їхній задум, продовжуємо їхню мрію. На роботу я прийшла у 2007 році і дотепер працюю з такими прекрасними людьми. Ми виконуємо різні традиції нашого села. Різдвяні традиції, великодні традиції, весільні традиції. Традиції, які притаманні нашим жителям – вечорниці, толоки. На жаль, вже ремесло не таке актуальне, але ми намагаємося відтворити хоча б це на сцені. Найважливішою такою у нас є у програмі – це є наші перепелоньки. Адже такої події на колишніх селах не було ніде. І всі, ще до моєї, коли моя бабуся була дівкою, приходили у прокураву на перепелоньку. Це була вагома подія для нашого села. Адже там знайомилися хлопці з дівчатами, мами дивилися, хто залицяється до їхніх дівчат, бо дарували писанки. Хлопці вправлялися в мужності, дзвіницю, пересічка, крута лоза. Це була така велична подія. Ми намагаємося відтворювати, продовжувати отакі великодні традиції, які ми
які збереглися в нас у прокураві. У нашому репертуарі є також і пісні стрілецькі, повстанські, українські народні пісні, пісні про Україну чи про людське життя, соціально-побутові пісні. В нашому репертуарі є також танці, які ми виконуємо, які на Гуцульщині виконували аркан, гуцулку. Цим ми пишаємося, гордимося. У нашому також є співанки, є співдоспівані, є співанки, які виконувалися, як казали колись, у малинах. Є гуцульські різні такі переспіви, є коли весільні, коли заплітали молоду, коли розплітали, коли приходили бояри, змагалися у своїх переспівах, завивачки приходили. Ще раз переконуємось, що гуцули – особлива нація, так вони самі про себе кажуть. І не погодитись з цим неможливо. Напевно, віддаленість від гомінких шосе тут таки є перевагою. Подалі від урбанізації, ближче до природи. Ой, на горі вітер дув, вітер дув, мене спочи хлопець був, хлопець був, а чого він приходив, приходив, ще по яблок приносив, приносив, ще по яблок медівник, медівник, бо він зо мною спати звик, спати звик, черевички поцував, поцував, білелечко цілював, цілював. Молодші переймають від старших, і так воно не губиться, те сокровенне, прадавнє. Софійка і Павло мужньо виконують свій обов'язок у перепелонці «Жучок». Грай, жуче, грай, не боже, найте пан Бог допоможе. Ходить жучок по мисках, грай, дівчина по руках. Грай, жуче, грай, не боже, найте пан Бог допоможе. Грай, жуче, грай, не боже, найте пан Бог допоможе. Ходить жучок по калині, а дівчина по долині. Грай, жуче, грай, ясниці буде сазак, дай квітниці. Грай, жуче, до п'ятниці буде сазак, дай квітниці. Ходить жучок по калині, а дівчина по долині. Грай, жуче, до суботи буде сазак, дай чоботи. Грай, жуче, до суботи буде шапка, дай чоботи. Ми щиро віримо, що ми повернемося до того часу, коли перепелонька була не тільки таке коло, а навколо церкви співали. І коли будуть наші чоловіки виконувати аркан. Село Прокурава має всі вигоди, які потрібні сучасній людині. Завдяки теперішнім технологіям тут можна зробити все. У Прокураві живуть справжні майстри. Тут селяють пацьорки, пишуть писанки, різьблять деревину, вишивають. Але про це у наступних розповідях. На розходини пісня про Прокураву, яку склала Наталія Сидорак. І до наступних зустрічей у програмі «Невичерпне джерело» і у Прокураві. А ми раді в Прокураві нині вас вітати, про село своє чудове хочем заспівати. Де б не були в світі, Києві, в Варшаві, та ніде не є так файно, як у Прокуралі. Де б не були в світі, в Києві, в Варшаві, та ніде не є так файно, як у Прокуралі. Прокурава, як та пала в зеленій долині, гори зліва, гори справа, село всередині.
де б не були в світі, в Києві, в Варшаві. Та ніде не є так файно, як у прокураві. Де б не були в світі, в Києві, в Варшаві. Та ніде не є так файно, як у прокураві.